Вже восьмий місяць триває повномасштабна війна з Росією. В цей буремний, нелегкий для країни час народжуються нові герої. Захисники і захисниці, які наближають нашу перемогу. Вітаю усіх на YouTube-каналі «Ми Україна». В ефірі «Незламні» з Оленою Чабак. І я з радістю вітаю в студії мою гостю сьогодні Євгенія Емеральд. Євгенія Емеральд – снайперка полку спецпризначення Національної поліції України «Сафарі». До 24 лютого – успішна бізнес-вумен та власниця ювелірного бізнесу. Закінчила військову кафедру, має звання офіцерки, молодшої лейтенантки. Захоплюється зброєю. З початком повномасштабного вторгнення Євгенія приєдналася до тероборони. Нині захищає Україну в гарячих точках на Сході. Єдина жінка у полку. Позивний – Жанна Дарк. Євгенія, доброго дня. Рада вас бачити. Навзаєм. Для початку, чому Жанна Дарк? Познайомте нас з вашим позивним. Звідки він? Ви знаєте, це досить історично так склалося на початку війни. Мої підписники в соціальних мережах почали мене так називати. І коли підійшов командир і сказав, що обирайте собі позивні, в принципі, я вже знала, що я буду Жанною Дарк. Скорочено називають Дарк. Просто Дарк або Жанна. Євгенія, 24 лютого – день, який розділив життя українців на до і після. Можете пригадати, яким для вас був цей день? І розкажіть, будь ласка, що було до того, до 24 лютого? Ми побачили, що ви були успішна, талановита, і зараз переді мною сидить тендітна жінка, яка зі зброєю на рівні з чоловіками захищає нашу країну. Давайте ось про цей період 24 лютого. Дуже добре пам'ятаю цей день, я думаю, як і кожен українець. О 5-й ранку мені зателефонував мій колишній чоловік і кажуть: «Женя, почалося, що робити?» Я трошки зайду наперед. 23-го числа я, в принципі, вже прокинулася, розуміла, що буде війна, і почала дуже-дуже активно готуватися. За день до? Так, за день до. Я не знаю, як це можна назвати, якісь відчуття чи як, але я була певна. Тобто я поїхала зачиняти підприємство своє, так, я вже починала повідомляти друзів і весь день займалася тим, що скуповувала все необхідне, так, щоб можна було мінімум півроку прожити. До мами приїжджала, казала, що мама, завтра війна. Мене ніхто всерйоз не сприймав. Не називали вас істеричкою? Істеричкою називали, казала, що я з глузду з'їхала. Харків'яні мої друзі, я їм написала першими, сказала, їдьте всі до мене, я всіх прийму у себе, в мене є безпечне місце. Сміялася просто і казала, що, Жень, може, реально до дурки вже тобі треба. Ось, і я 24-го числа приїхала о 3-й ночі додому, тільки лягла спати, і вже через 2 години я прокинулася, дала певні настанови чоловіку, бо у той момент донька знаходилася з ним, і, знаєте, ось реально в чому спала, в тому сіла в машину і поїхала до центру міста і до Київської області збирати всіх своїх близьких і друзів. І відвозити до себе. Збирати для того, щоб захистити? Так, так. Я ж казала, що я готувалася. В мене будинок, він знаходиться в приватному секторі, так, і він побудований таким чином, що перший поверх, він як бункер, так. Тобто, якщо, не дай Боже, щось би навіть потрапило, перший поверх, він би тримався. Досить великий будинок, тому я знала, що всім, кому буде необхідно, я всіх прийму. Ось. З Харкова, до речі, дуже багато друзів теж приїхали вже ввечері 24-го. Змінили числа. Свою думку після того, як побачили, що відбулося? Ой, після того багато хто сказав: «Женя, тепер ми тебе будемо слухати». Бо і ситуація була з Київською областю, я подзвонила подрузі, вона з маленькою дитиною, 4 роки, я кажу, що я зараз тебе заберу, вона каже: «Ні, все добре». Поїхала до Макарівського району, каже: «Мене там бабуся, все добре». Довелося через 7 днів її витягати, тільки вже там було 9 танків, і вже це село було окуповане. І вона теж сказала, що все, Женя, я тепер тебе слухаю завжди. Фактично, ваша інтуїція, вона вам пророкувала так наступ на другий день. Чи були інші, можливо, випадки в житті, коли інтуїція ось так вам допомагала?
Постійно, і навіть на війні хлопці казали, що ну реально твоя чуйка це, ну, це щось дивовижне і завжди прослухається. Бо ну в мене, знаєте, я вам скажу, у нас була така трагедія. Дуже багато побратимів ми втратили, 4 ракети потрапили у те місце, де проживали. За тиждень до цього я дуже погано себе відчувала, а за день, прям за день, я казала, я не можу зрозуміти, що зі мною, ну в мене дуже тяжкий стан. Ну просто, знаєте, все тіло якось мене підводило. І на наступний день, о 2-й ночі, 4 ракети. Тобто я навіть це відчувала. Не знаю, якась така природна жіноча інтуїція, але я себе дуже почала теж слухати. Ось, особливо на цій війні зрозуміла, що якісь вищі сили, вони дійсно існують. Женю, ви кажете про інтуїцію, про те, що вона вам допомагала в той страшний ранок, 24 лютого. Чи нічого вам не підказувало, що ви як мама повинні вивозити свою дитину в більш безпечне місце, так як робили переважна більшість жінок? Їхали на захід, вивозили дітей з країни. Я вам так скажу, це перше, що я зробила, просто дистанційно. Я це організувала дистанційно. Дуже дякую своєму колишньому чоловікові Олександру. Він зразу, коли подзвонив, я кажу: Саш, тебе 15 хвилин зібрати своїх сестер, їх дітей, нашу доньку, і ти всіх везеш на захід України. А потім до кордонів Польщі. І він все це зробив. Він вас не стримував, він розумів, що ви вже напоготові і будете йти першою серед тих, хто боронитиме. Звісно, він це ще знав у 2014 році, коли ми були у шлюбі. Я ще тоді пішла добровольцем в військкомат, але мене тоді не взяли на війну, бо сказали, що малолітня дитина і ми не можемо по законодавству України вас взяти. І він мені потім вже сказав: ну, ти ось його в житті досягаєш. Тобі знадобилося 8 років, і ти все ж таки потрапила на війну. Женю, я пропоную пригадати ваше дитинство, тому що ось такий войовничий дух, насправді, мені здається, він іде з маличку. І ви про це неодноразово казали у ваших інтерв'ю. У нас є фото, там, де ви ще маленька дівчинка. Зараз її виведуть на екран. Розкажіть, будь ласка, як народилась ця світлина, що ви тримаєте і що у вас за форма? Дуже добре пам'ятаю той день. На фотографії мені приблизно 3 рочки. Тато з Польщі привозив мені не ляльок і суконьки, а саме ось такі подарунки. Я була сама модна дівчинка у нашому дворі. А ви були не проти? Ви що, я захоплювалася. Я дійсно, ми з татом гралися такою зброєю, ще він мені машинки на такому керуванні привозив. Тобто з дитинства ви вже вміли, точніше вас навчали поводитись зі зброєю. З роками ця любов, вона тільки зростала. Так, з 9 років вже я була зі справжньою зброєю. Тато мені вперше дав у руки гвинтівку. І тато дуже любив зброю, він був мисливцем і колекціонував зброю. І розумієте, я у цьому зростала. Ну, коли кожен вечір тато цю зброю чистив, збирав, розбирав. Мені це цікаво було. Мені дуже тата не вистачає. Я була 100% татова донька. Ось, на жаль, він помер 5,5 років тому. Ось, але я знаю, якби він був зараз живий, ми б з ним вдвох боронили Україну. Я впевнена, що він би пишався вами, тим паче, знаючи про ваші дякую успіхи. Розкажіть, будь ласка, про ваші подальші кроки. Дитину вивезли в безпечне місце ваш чоловік і родичі. Ви так на місці не сидите. Кого можна, ви організували, створили для них умови. Що ви робите далі? Не буду брехати. На війну я хотіла з перших хвилин цієї війни. Я розуміла, що я там буду максимально ефективна. Але так, як в мене багато близького оточення, так, моя мама, мої подруги, друзі, я розуміла, що я маю надати їм необхідну допомогу. Так? Коли вже всіх зібрала, потім трошки пізніше відправила все ж таки на захід України. Знаєте, я з такою спокійною душею вже поїхала на фронт. Ну, зробила я це десь через тиждень від початку. Але перед тим була тероборона. Так, перед тим я почала допомагати теробороні на 3-й день війни. І розуміла, що мені цього недостатньо. Тобто мені треба більше. І якраз у той момент мені зателефонували і запросили в ССО. Ось, в принципі, я рішення прийняла за хвилину.
Я зібрала маленьку таку сумочку, посадила маму, друзів і сказала, що друзі, я йду на фронт. Мама запитала, коли? Я кажу, через 30 хвилин. Вони були в шоці. Ніколи не забуду їх очі. Вони були в шоці. Мама пустий погляд кудись вдалечінь. Подруги почали плакати. Ось я сказала, друзі, так треба. Я по-іншому просто не зможу. Тобто це мій шлях на цій війні саме такий. Ось, ну, я дуже їм дякую, вони мене підтримали. Не зупиняли? Ні, я за це дуже вдячна, що вони не зупиняли. І жодного разу за весь мій військовий шлях, так, на цій війні, вони мені не сказали, повертайся, так, і там, що ти щось робиш не так. Вони просто попросили, щоб я їм дала обіцянку обов'язково повернутися. Обов'язково. Женю, ви кажете про те, що ви повідомили про своє рішення мамі, друзям. А чи повідомили ви своїй доньці? Чи сказали про те, куди ви йдете, що будете робити? Ні. Доньку я не повідомляла. Я вам скажу, що, в принципі, слава Богу, моя донька війну і не застала як таку. Так? Тобто вона не чула вибухи, вона цього всього не бачила і вже пізніше, ну, вже десь через місяць, так? Я почала трохи пояснювати, але в неї немає такого, знаєте, глибокого розуміння. Тобто вона наразі, навіть зараз, вона знає, що мама воює, її мама для неї особистий супергерой, мама захищає Україну, але вона не розуміє так, що, наприклад, її мама кожен день в небезпеці. І це добре, насправді, ну, для мене, бо я спокійна. Давайте подивимось зараз на ось це відео. Прокоментуйте, будь ласка, це зустріч довгоочікувана. Це наша перша зустріч. Це пройшло 4 місяці від початку повномасштабного вторгнення, і моя донька повернулася з Польщі. Так. Якраз так склалося, що ми з Харкова приїхали на 3 дні у Київ. Ось і я тоді побачила і маму, і донька якраз повернулася. Чи питає вона про те, що ви робите на фронті? Ні, не питає. Їй, мабуть, і бабусі дуже добре пояснили. Просто сказала, мама захищає Україну. Все. Насправді, Женю, ви ж могли разом з своєю донькою бути в Польщі, так? Я зараз попрошу показати світлини Євгенії Емераль до війни. Успішна, красива, молода жінка. Ви могли піти іншим шляхом, так як роблять інші українці, і це теж правильний шлях. Це волонтерство, це донати, це допомога дистанційна. Ось, ніби одна і та ж сама дівчина, але життя до і після. Вже точно зовсім інша дівчина. Так, звісно, я могла, як, в принципі, і кожен, так. Але вибір я зробила саме такий, залишитися. І, знаєте, жодної хвилини я не сумнівалася, в мене не було сумнівів. Мені дуже було приємно, коли мої сусіди сказали, а в приватному секторі кажуть, Джень, в тебе найбільший тут будинок. Ми думали, що ти перша поїдеш за кордон, і ми в шоці, що ти залишилася і нас захищаєш. І наша повага тобі, і, ну, насправді дуже приємно це було чути. Я розумію, що багато хто, коли мене бачили, там дівчина їздить на великій машині в сукнях, да? Ну, що можна про неї подумати. Але в цій дівчині з дитинства був воїн, бо це, знаєте, ось виховання таткове, 100%. І в мене навіть таке відчуття, що він мене до цього готував усе моє життя. Саме до цього. Він знав про те, що буде війна? Так, тато знав. Звідки знав, я не знаю. Він готувався все життя. В нас завжди були дуже великі запаси їжі, причому вона там псувалася через 5-10 років, він знову по новому коло все купував. Я з цього так сміялася. Ну, я кажу, тат, ну що ти робиш? Ну це якийсь, я вибачаюся, ідіотизм. Він казав, так треба, ми маємо бути готові. Як до такого методу виховання доньки ставилася мама? Чи підтримувала вона ось такий войовничий дух батька по відношенню до вас?
Ну, мама в мене взагалі така жінка тендітна, ну, але вона теж мене боїться. Вона спортсменка, дуже відома спортсменка у минулому, і в нас така вся сім'я, мені здається. Звісно, вона підтримувала тата, бо вони були одне ціле, і вони мене, так знаєте, виховували більше як хлопчика, ніж дівчинку. Тобто з самого дитинства привчали бути самостійною. Так, тато завжди казав, що в цьому житті ти маєш розраховувати тільки на себе. Да? І, ну, і мама також це мені пояснювала. І тому, дійсно, вони, мабуть, ростили бійця, майбутнього захисника. І мені дуже було приємно до сліз, коли мені мама сказала вже на цій війні, сказала, ти знаєш, Жень, після того, як тато, на жаль, тата не стала, саме зараз я зрозуміла, що мені в цьому житті більше нічого не страшно, бо в мене є така донька, татова донька, це ти наша захисниця. І я тоді дуже розплакалася, бо це дійсно, ну, дорогого коштувало таке почути. А що може розчулити, от крім таких відвертих розмов, Євгенію Емераль, що може зламати? Як і у всіх людей, це втрата. І на цій війні я, на жаль, відчула це і не раз, і це в якийсь момент і зламало мене, бо втрата побратимів – це дуже важко. Я вдруге це відчула, бо перше це відчула, коли втратила тата, вдруге це відчула на цій війні. Важко пояснити це людині, наприклад, яка не втрачала, вона ніколи цього не зрозуміє. Тому я так само плачу ночами, як і усі. І, знаєте, це нормально проживати свою печаль, свій біль, так, як і радощі. Покраще їх прожити і дозволити собі в якийсь момент бути слабкою, так, ніж це все тримати, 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 а потім реально зламатися. Ось, тому ця війна, вона дала дуже багато різних відчуттів і емоцій, насправді. Женю, а друзів у вас стало більше на війні, чи їх було до війни, у мирному житті, справжніх таких друзів, до яких можна подзвонити серед ночі і сказати, що мені потрібна допомога? Вони лишилися з вами зараз? Пройшов такий, знаєте, певний фільтр, бо війна, вона дуже добре все підсвічує, так, і війна показала, хто є друг, а хто ні. І я дуже багато втратила близьких друзів, яких вважала близькими, але у деяких людях впевнилася ще більше і зрозуміла, що це дійсно люди, з якими я буду йти до кінця життя. Але коло спілкування дуже сильно змінилося. Я до повноштабного вторгнення була дуже соціальною, так, я була бізнесвумен. Відповідно, в мене було дуже-дуже багато знайомих і у підприємницьких колах. Ось, ну, можу сказати те, що більшість з них просто повтікали. Чоловіки, жінки? Ну, знаєте, за жінок я не можу казати, бо для мене, ну, це нормально, жінки і діти. Так? Я кажу зараз про чоловіків. Ось. Перший місяць війни я дуже сильно їх засуджувала, а потім вже перестала засуджувати, бо знов-таки це вибір кожного. Єдине, що, ну, якщо ви вже поїхали за кордон, так, ну, ви би хоча б допомагали, бо багато хто і не допомагав навіть, і відвернулися. Женю, а про особисте, насправді до війни у вас були стосунки? Так. Але так сталося, що війна забрала у вас чоловіка одного і подарувала вам справжнє кохання. Давайте покажемо, з вашого дозволу, пригадаємо, що відбулося нещодавно, 14 жовтня. Мені здається, що це найпрекрасніші події, які можуть бути. Це ваше весілля. Вітаємо вас. Дякую. Розкажіть, будь ласка, як познайомилися з вашим чоловіком і як так сталося, що швидко зрозуміли, що це саме той? А так, в війні, знаєте, дві сторони медалі. Є й хороша. І війна, вона дуже сильно підсвічує справжнє. І я вважаю, що це доля,
знайомство з моїм вже чоловіком, що я трошки не звикла це казати. Давайте скажемо глядачам, що його так само звати Євген. Так, так. Євгенія і Євген. Так, це просто. У військових це дуже просто, навіть з іменами. Так, ми познайомилися на фронті, але ми в різних підрозділах. Мій чоловік, він служить в ЗСУ, а я в НПУ. Ми познайомилися дистанційно, коли моя служба була в Запорізькій області. І, чесно, дуже сильно не вистачало ось теплих стосунків, так, бо я була весь час сама, без підтримки. І він мене знайшов в соціальних мережах. Почали писати вже статті тоді про мене, і він просто написав і подякував мені, і сказав, що пишається такими жінками, українками, як я. Ми почали спілкуватися. Потім нам пощастило зустрітися на 3 дні, і нам вистачило цього часу, щоб зрозуміти, що... Ну, і мені вистачило йому, так, що це моя людина. І вже наша друга зустріч пройшла в моєму підрозділі. Євгеній приїхав просити руки перед командирами, усіма моїми побратимами, недалеко від бойових дій. І це, знаєте, просто найромантичніше освідчення, яке могло тільки бути для мене. Що в цей момент підказувала ваша інтуїція, яка вас по життю не підводить, як ми вже знаємо? А вона мені зразу сказала, що це моя людина. Я коли їхала в потягу, я вже розумію до нього, так, на першу зустріч, я розуміла, що це мій чоловік майбутній. Знову ж таки, дуже важко пояснити, але я розуміла, що це моя людина, хоча до цього ми спілкувалися, ну, тільки по телефону. Розписалися ви 14 жовтня. Так. Ця дата була, очевидно, вибрана не випадково. Хто вас розписував? І стіл такий у вас цікавий. Якщо я не помиляюсь, це тубус від Джевеліна? Це Джевелін, так. Це справжній Джевелін. Романтично. Дуже романтично. Дата дійсно не випадкова, дуже символічна. В цей день дуже багато свят. І День захисниці, захисників України. Але це також ще й день народження Євгенія. Я коли обрала цю дату, я подзвонила, кажу: дорогий, ну, щоб ти ніколи не забув день свого весілля, пропоную провести в твій день народження. Якою була реакція? Він погодився, він ж мені сказав: я зробив пропозицію, а ти вже обираєш дату весілля, коли це буде. Ось. А ми прийняли рішення, що зараз війна, все ж таки він на фронті воює, я воюю. І ми просто розуміли, що так як цивільні люди, ми не зможемо одружитися, як нормальні люди, хотіла сказати. Я сказала: слухай, а давай я до тебе приїду на фронт. І ми це зробимо просто без друзів, так, з побратимами. І так сталося, що нам дуже пощастило, і сам генерал ЗСУ ще й нас розписав. У вас дуже красива сукня, букет. Хто це все готував? Ой, дякую дівчаткам, які допомогли. Так, сукня з Києва, київський салон дуже добрий. Дівчатка допомогли, підібрали. І букет також мені подарували. Дівчата з Києва зробили. Ну, він прям, ну, максимально ідеальний, український. Ось сукню я обрала. Ну, я вирішила, знаєте, це мій день. Не завжди ж мені в формі ходити. Але ви тут маєте вибір. Так. Дуже красиве весілля. Женя, чи була нагода познайомити вашу доньку з вашим вже новим чоловіком? Чи знайомі вони? Це дуже цікава історія. У Жені була ротація, і він приїхав до Києва раніше, ніж я. І коли ми з ним спілкувалися дистанційно, він дізнався, що в мене мама, донька, і він каже: слухай, а що їм треба? Я кажу: да все є, все добре. Він каже: ні, я хочу там щось привезти. Ну, коротше кажучи, Євгеній познайомився з моєю мамою, донькою раніше, ніж ми з ним навіть зустрілися. Він до них приїхав з квітами, багато подарунків привіз, після чого
А моя мама подзвонила, сказала: берем. Такий зять нам потрібен. Так, донька дуже любить Женю. Коли ми вже разом приїжджали до Києва, моя донька відвела Женю на розмову і спитала: а ти кохаєш мою маму? Він каже: так. А чим ти займаєшся? А де ти працюєш? А ви плануєте дітей? Боже, ну і тут я зрозуміла, що моя донька вже дуже доросла. Іспит пройшов, склав так, його? Так, пройшов. Вона дійсно, вона Женю дуже любить. І ви знаєте, вона потім до мене підійшла і сказала: матуся, моє бажання здійснилося. Правда, я ще рік тому так загадала, щоб ти вийшла заміж і в тебе була дитинка у животику. І я бачу, що саме зараз моє бажання здійснюється. Інколи діти знають краще за нас, що нам потрібно. Це просто до сліз, дійсно. Я думаю, що у вас буде такий план після перемоги, будемо обов'язково цього чекати. Женю, не можу оминути увагою ще одну дуже важливу історію, яка мала суспільний резонанс, і хочеться почути, як вона закінчилася. Влітку цього року у вас фактично відбувся такий батл в соціальних мережах. Гучна історія, гучна справа посеред міста у центрі Києва затримали чоловіка Юрія Чернецького. Так, його зараз, він зараз за ґратами, йому інкримінують збут наркотиків. І дружина його починає в соціальних мережах збір коштів для того, щоб його можна було забрати під заставу, щоб його випустили з в'язниці. Ви реагуєте на це дуже жваво, вас це обурило, і ви починаєте власний паралельний збір коштів на потреби Збройних сил України. Як закінчилася ця історія? Чи зібрали ви необхідну суму? І чи контактувала з вами дружина Юрія Чернецького? Так, дуже цікава історія, яка дійсно мене дуже сильно обурила. Знаєте, коли заарештували Юрія, мене це ніяк не обурило, мені, в принципі, було все одно. Але коли його дружина почала збір на допомогу своєму чоловіку, який, вибачаюся, займався наркотиками, оце мене обурило. Бо не можна робити таке, в принципі, і зараз, і взагалі у майбутнє. Ми українці, нас же знає весь світ, нам пишається весь світ. Не можна допускати таких історій і ситуацій. І, звісно, моя основна мета була підсвітити цю ситуацію, так, і я об'явила контрзбір для того, щоб просто перервати її збір, цієї жінки, щоб кошти не надходили туди, не за цільовим призначенням. І мені вдалося, бо, як виявилося пізніше, їй вдалося зібрати 200 тисяч, після цього, як вона сказала у соціальних мережах, мені хейтери, значить, цей мій збір не дозволили зробити і обірвали. Наразі ми зібрали з українцями 2 мільйони гривень на ЗСУ. Я просто пишаюся нашими людьми. Ось, і я рада, що ця ситуація закінчилася дуже добре, і все ж таки, знаєте, це була боротьба добра і зла. І добро, воно виграло. І ще такий дуже важливий момент, ще моя мотивація, так? Я дуже переживала, щоб цією історією не скористався наш ворог в інформаційному просторі, да? Бо, як я завжди кажу, інформаційна війна, тобто те, чим займаєтеся ви, це дуже важливо. Ось, і як би нас у світі сприймали, якщо українці збирають гроші для того, щоб звільнити на заставу наркоману? Ну, це просто жах. І ця історія дуже показова, і я дуже сподіваюся, що все ж таки в нас законодавство справедливе, і Юрій таки буде сидіти за ґратами за свій злочин. Щойно, до речі, були світлини, це саме той чоловік, якого затримали, і я так розумію, що коштів на заставу не зібрали, тому що він досі перебуває там, де й на початку. Євгенія, скажіть нам, будь ласка, ми поговорили про те, чим ви зараз живете, чи є у вас план після війни? Бо все ж таки ми переможемо обов'язково і маємо вже думати про те, що будемо робити потім, після нашої перемоги. Ну, війна мене навчила жити сьогодні, це дійсно. Це дуже така важлива річ для мене. Я зрозуміла, що ми там можемо планувати, так? Але розкажи, як там кажуть,
Хочеш розсмішити Бога, так розкажи йому про свої плани. Тому дуже важливо жити саме сьогодні, цінувати тих людей, які знаходяться поруч з тобою, так і радіти цьому дню, який настав. Бо завтра він може не настати, як не настав для багатьох українців. Але, звісно, після перемоги я би дуже хотіла продовжити свій шлях і допомагати Україні і українцям. Для мене це тепер шлях мого життя. Яким саме чином, я ще не знаю, будемо дивитися в процесі. Ну, ми зрозуміли з ваших слів, що на війні є місце коханню. Звісно. Обов'язково треба шукати його там, де, можливо, ти і не знаєш, що ти його там знайдеш, як показує ваша історія. Війна – це не тільки про смерть, війна – це про життя. І кохання, яке зародилося на війні, це дуже-дуже міцне кохання. Тому все буде Україна, все буде кохання. Тільки так. Ви неймовірно світла і сильна людина. Я, сидячи поруч з вами, я відчуваю цю енергетику, безмежно вам вдячна. І я хочу, щоб настанова вашої старшої доньки з прекрасним ім'ям Жасмін обов'язково втілилась після перемоги. І як вона і заповіла вам, щоб ви стали мамою вдруге. Ми будемо чекати на цю прекрасну новину. Дякую вам ще раз. На все. Як бачите, наші герої і героїні, попри усілякі труднощі і виклики, які нас оточують в нинішніх умовах, не втрачають віру, закохуються. І завдяки таким людям ми з вами можемо сидіти тут, дивитися цю програму, дихати і працювати. Це герої, які посеред нас, які нас надихають. Пам'ятаємо про них обов'язково. Бережіть себе і до нових зустрічей. Слава Україні!